Валерій Басюк пересувається на інвалідному візку. Чоловік розповідає, у Тернополі громадський транспорт не пристосований для перевезення людей з особливими потребами. Часто водії самі не хочуть впускати пасажира на візку у маршрутне таксі чи тролейбус. Валерій каже, багато років займався спортом, руки натреновані, всюди пересувався своїм ходом. Я вже на колясці давно. Тому я знаю, наскільки потрібні такі автомобілі. Люди зможуть добратися та практично будь-де в місті, куди їм буде потрібно. А я знаю багато людей, які просто навіть не хочуть виходити, бо вони бояться. Вони не знають, як добратися. Просто їм нема такого транспорту. Тепер буде. Тепер їм можна буде і поїхати і в лікарню, і десь в якийсь соціальний заклад, навіть в той собес. Неважно куди. Буде якась тема, ми зберемося і поїдемо всі разом. Можливо, десь відпочити, можливо, навіть в театр захочемо, зберемося на колясочках і люди, які мають таку от проблему, і поїдемо. На соціальне таксі волонтери і небайдужі люди збирали кошти більше року. Один з організаторів проекту Сергій Кічула каже, ідею взяли з Хмельницького, де є 3 соціальних автомобілі, якими активно користуються люди з особливими потребами. У серпні минулого року Сергій разом з друзями розробили проект і організували збір коштів. Автомобіль купили у Франції, підремонтували, розтаможили і повністю адаптували для перевезення людей з інвалідністю. Обійшлося соціальне таксі у 20 тисяч доларів. Збирали кошти як підприємцями, так і звичайними пересічними громадянами. Ну, але якісь великі організації, великі підприємства не були залучені. Це в основному такі суми невеликі, якими ми збирали. Цей автомобіль, він є компактний, він може пересуватися дуже компактно по місту, зручно під'їжджати до будь-яких установ, які потребують люди з інвалідністю. Там одночасно може перевозитися 5 інвалідів в інвалідних візках, і 2 інвалідів можуть пересісти на крісла і візки при тому зложити. Тобто одночасно ми можемо тим автомобілем перевозити 6-7 інвалідів, і напереді може бути 2 супроводжуючих і водій. Соціальне таксі волонтери передали Тернопільському благодійному фонду «Карітас». Директор організації, отець Андрій Марчук, каже, згодом розроблять графік, аби всі потребуючі мали змогу користуватися автомобілем. Ми акцентуємо увагу на наших підопічних, бо ми маємо людей з обмеженими можливостями в проєкті «Життя в повноті», де є 13 осіб. І, очевидно, ми будемо чекати тих, хто буде голоситися, хто буде до нас телефонувати, щоб змогти десь поїхати чи в поліклініку, чи до лікарні, чи на обстеження, чи на інший огляд, чи навіть десь по місцю свого призначення, де забажають. Утримання автомобіля та його заправку взяла на себе міська рада Тернополя. Проїзд для людей з особливими потребами буде безкоштовним. Коли є такі речі, то дійсно хочеться жити. Богдана Сарабун, Юрій Багрій. Новини.